Я просто, коли голодна, я дуже зла. Ні, Ліля, тірамісу ми теж сьогодні не заказуємо. Я щось виключила. На чай ставиш, Ліля. Іра, ми не такі багаті люди. Та їж ти вже слісу, боже. Ір, я вже хочу їсти. Може, сходимо на обід? Сходимо? Ти видела вообще, що там твориться за окном? Ну так. Ну, тоді доставка. Але я, якщо чесно, не знаю, хто по такій погоді до нас приїде. А може це? Біт батл? Привіт, я Ліля. А я Іра. І це Біт батл, де ми на власному досвіді покажемо вам, що краще. І сьогодні ми тестуємо доставку їди. Ну що, нам потрібно вибрати, де ми будемо замовляти собі їжу. Я обычно заказываю в Рокеті. В принципі, ребята быстро привозять, ну і в цілості і сохранності. Ну, а я зазвичай користуюся Glovo. Також в мене не було жодних нарікань, тому давай спробуємо порівняти ці доставки. Хорошо, а по яким критеріям ми будемо вибирати? Ну, найперше – це швидкість. Хто швидше доставить, той молодець. Звісно, це цілісність упаковки, тому що їжа має бути не розлита і не перемішана. Ну і, звичайно ж, температура. У нас є такий прекрасний градусник, яким ми перевіримо, чи справді наш супчик і котлетка прийдуть тепленькими. Да, кстати, ну і про ціну теж не забуваємо. Ну тоді давай виберемо собі ресторанчик. Предлагаю Dinners. Є у тебе, кстати? Ага, так, є. Да. Заклади поруч з нами. О, дивись, тут сет легкий. Так, входить парова індича котлетка. Класно для фігури. Макарони можна віддати комусь. Суп, о, класно, суп. Дивись, можна ще додати туди хлібчик. Ні, Ліля, тірамісу ми теж сьогодні не заказуємо. Добре. Ага, прибори. А у мене поки нету вибрати прибори. У мене доставка буде коштувати 35 гривень. А в тебе? У мене 60. Ну, бачите, вже невеличкий плюсик для Glovo. Дивись, тут є кнопочка «Підтвердити замовлення». Давай натискати одночасно, аби було все чесно. Давай. Раз, два, три. Батл! Так, я вибрала оплату готівкою. Подивимося, чи буде решта у нашого кур'єра. А в тебе? У мене карта. Ну, це завжди зручніше, але все ж таки я хочу перевірити, чи справді привезуть решту і не будуть казати, що в них нема 5 гривень. На чай ставиш, Ліля. Іра. Ми не такі багаті люди. І, кстати, поки у нас мало просмотрів на відео, поэтому давайте не скупитесь і ставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, ну і тоді ми точно будемо заказувати і тірамісу. Да, і залишати 5 гривень на чай. Не забудьте залишити коментар, якими доставками користуєтеся ви, і чи були у вас якісь курйози або, можливо, навіть неприємні ситуації. Дивись, у мене орієнтовний час прибуття 13:30-13:40. Ну, у меня приблизительное время доставки 13:47, ну и, в принципе, мой космонавт еще летит к своей ракете. А в тебе были какие-то курьезы с доставками? Ну, ты знаешь, да, бывали такое, что мне привозили там перевернутый суп или холодную пюрешку. Ну, в смысле, ребят, холодная пюрешка? Ну, особливо, коли немає де її підігріти. Ну, в мене було хіба що таке, що я замовляла суші, і мені не клали соєвий соус, і це було дуже неприємно, тому що, ну, як їх можна їсти без соєвого соусу? Тому, о, смотри, воно... у мене заказ готується. Уже втора полосочка почти заповнена. Ну, дуже важливо зрозуміти, хто все ж таки буде швидше. Буде цікаво, якщо вони постукають нам у двері одночасно. Так, да, і взагалі, якщо це буде один чоловік. Просто з двома заказами, да. Мені подобається приложення. Вот. Красивий такий космонавт летить між планетами, короче, тут ще бургер. Ну, клас. Мені, в принципі, додаток Glovo, якщо чесно, не дуже подобається, тому що там часом не можеш вибрати якісь опції, якийсь ресторан. От в мене так часто зникає Макдональдс. О, смотри, Ліля, кур'єр в путі. 13:27. В принципі, йому залишилось 20 хвилин, я думаю, це реально. І та реально, він через дорогу тут знаходиться. Да, і смотри, он ще й на велосипеді, теж тут, це, кстати, показують, дуже удобно. Кур'єр забирає ваше замовлення, дивись. Ну, видиш, смотри, вони реально практично одновременно. Так, мого кур'єра звати Володимир. Мой Олександр. Ой, сушенька куда-то улетіла у мене на своєму велосипеді. Я щось виключила, виключила. Так, в мене кур'єр забирає замовлення. Давай, Володимир, я в тебе вірю.
Чорт, він вже майже під'їхав. Да. Саша, мені кажется, быстрее. І, кстати, тут удобно то, що у мене є карта, і я даже вижу, возле какого дома мой кур'єр. Надеюсь, що це все-таки в режимі реального времени. Ну, щось він дуже довго його забирає. Це ж просто взяти пакет, отак, і поставити собі в рюкзачок. Тим более я уверена, що наші супчики варились в одній каструльці. О, все, у мене кур'єр на місці, говорить, получите свій заказ, а супчик близько. Ну, мій Володимир все ніяк не може забрати той нещасний пакунок. Я не знаю, що там відбувається і чому твій забрав за дві хвилиночки, а в мене досі... Ой, дивися, в мене вже орієнтовний час прибуття кур'єра 13:35-13:45. Ітого на 5 хвилин довше. Тому по одному критерію швидкості Глова вже все ж таки програє Рокету. Але по ціні Глова трошки дешевше. Пошла зустрічати. Так, ну, чек є, позиції є, зараз перевіримо наличие. Ну, з упаковками я ніколи не дружила. Так, є соус, в принципі, запечатаний, нічого не витекло, все хорошо. Так, супчик. Завернут в пищевую пленку, но смотри, тоже как бы никаких потеков, вы можете видеть. Все хорошо запаковано, ничего не разлилось. Котлета с вермишелью. Тоже видно, что, смотрите, даже продукты даже не соприкасались особо с крышкой. То есть реально даже все выглядит красиво. Приборы. Вилка, ложка, ножик, салфетки. В принципе, я довольна. Давай мерить температуру. Давай. Так, потрібно розпакувати. Ну, і щоб на секундочку ви розуміли, час прибуття мого кур'єра вже 13:45-13:55. Тобто він вже хвилин так на 20 запізнюється, мінімум. Так, температура супчика 44 градуси. Ну, це добре, він тепленький. Ой, тут даже пар іде, клас. 48? Бачите? Це клас. Іра, от скажи просто, ти нормальна людина? Хочеш? Та їж ти вже свій суп, боже, орієнтовний час прибуття 50 хвилин, 14:00, 45 хвилин. Пожалела, да? І після цього ви хочете, щоб я ще чайові залишала кур'єру? Серйозно? Сметанки. Сама їж. У мене ще плюс 5 хвилин. Боже, ну вони просто знущаються. Я не знаю, ну як так? Люди добрі, вони мені скоро будуть цей нещасний суп цілу годину доставляти. І не дай Бог він ще приїде холодним. Ліль, ну реально, давай дзвонити кур'єру. Ну давайте, давайте на гучному зв'язку, для того, щоб зрозуміти, чому так довго. Це проблема в ресторані чи це проблема в кур'єра? Мені здається, все ж таки в кур'єра, тому що, ну, Ірі ж ресторан видав таке саме замовлення і там не було нічого складного. Так, набираємо. Зателефонувати кур'єру. Вони не беруть трубку. Класна тактика. Пока Глова – це розчарування вже на протяженні 40 минут. Так, і тут написано, увага, важливо, ваше замовлення вже опрацьовано, отже, його не можна змінити або скасувати безкоштовно. Все ще хочете зателефонувати кур'єру? Це що, погроза? Чи що? Типу, якщо я йому зателефоную, в мене з картки гроші знімуться? Ні. Спроба номер два. Що це вже, який батл, Ліля? Клас. Ми здійснимо доставку вашого замовлення. Та ти що? Так на чому їде? Дивись, тут намальовано, що велосипед. О, залишилось 2 хвилини. Так, ну якщо 2 хвилини, то це буде, ну, 45 хвилин. Чекаємо, мені здається, що він сам вирішив спершу пообідати, а потім вже взяти чиєсь замовлення. Причому твоїм же супчиком. О, дивись, рухається. У-ху! Єй! Да, в принципе, тоже удобно, что в приложении ты видишь карту, ты видишь, на чем курьер, и приблизительно можешь рассчитать время доставки. Да, хіба що ти не могла розрахувати, що 45 хвилин я просто буду тут сидіти голодна. Зараз будемо дивитися, чи справді вони мені привезуть теплу їжу, тому що якщо це провина кур'єра, що їжа приїхала холодна, я буду писати скаргу, підтримку.
Ох, я не завидую вам. Фух, ну я уже поїла, звісно, за то время, поки він тобі доставив їду. Ну, вже, напевно, потрібно йти, тому що 2 хвилини сплинуло, іду зустрічати. Здравствуйте. Вас не буде? Ні, не буде. Писала до скількох решт. А можна я вам не дам замовлення? Ну, я вже їсти хочу, я вже так... Ні, я вам не дам замовлення, просто поміняюся. Ну, в мене замовлення коштує на 300 гривень. Коротше, друзі, що я можу сказати? Я дуже незадоволена. Мені кур'єра було шкода, ну, тому що він теж якийсь дуже переживаючий і так далі, але я замовляла готівкою. Доставка на готівку. У мене було 300 гривень, замовлення коштувало 215. Потрібно було дати здачу. Здачі не було. Готівкою я не могла розрахуватися. Мені б запропонували віддати моє замовлення, піти десь там розміняти, повернутися, дати здачу. Ну, я в такі штуки не вірю, я не дуже це розумію, тому що якщо я хочу розрахуватися готівкою, я можу і повинна мати таку змогу. Ну, і мені довелося перекидувати кур'єрові на картку вартість замовлення. Це не дуже зручно, тому що справді іноді просто може бути гроші. Да, я согласна. Ведь ти ж все-таки вибрала налічні раді свого удобства. Ну так, а вийшло, що взагалі незручно. Ну от упаковка, в принципі, така сама, як в тебе була. Давайте розпаковувати. Ну смотри, виглядить теж хорошо, в принципі, нічого не розуміє. Виглядає непогано. Так, Ір. Що там? А приборів нема? Серйозно? Да. Ну, дивіться. Клас. Ну, я думаю, конечно, это не проблема Глова, а все-таки вопрос к ресторану, но Лиль, что такое не везет и как с этим бороться? Якщо я, наприклад, замовила кудись на вулицю, от що я маю от з цим робити? Ну, скажіть мені, будь ласка. Я ручками, не знаю. Ручками. Окей, так, давай міряти температуру. 44,4. И это даже горячее, чем мой. 37,2. Что, по-моему, тоже, да? В тебе были вони теплее, в тебе было 6,40 с чем-то, так. Ну, окей, макарони немножечко прохладнее. Так, друзі, ну давайте робити висновки. Хто ж сьогодні переможець нашого батлу? Ну, швидкість. Іра. Ну, тут, конечно же, Рокет победитель, потому что доставили мне абсолютно ровно, и все сыграно было по часам. Слово. Дуже велика претензія з приводу часу доставки, тому що насправді ресторан, в якому ми замовляли, знаходиться просто через дорогу. Я розумію, що, можливо, кур'єр був в іншому місці, але час доставки був 45 хвилин, майже 50. Це дуже довго, і плюс у кур'єра не було решти. Хоча я поставила замовлення готівкою, а він сказав, що він був не в курсі. То касательно упаковки, то я здесь абсолютно довольна, все було в цілісності і сохранності. Що стосується упаковки в Glovo, упаковка також була нормальна, але це залежить від ресторану, але єдине що, мій супчик трошки розлився, тому що, напевно, його сильно хитали в самому рюкзачку. Вся їжа була тепла, підігрівати її не потрібно, і це класно. Ціна. В мене доставка коштувала 35 гривень. У мене стоїла 60, але якщо це впливає на швидкість, то я думаю, що ви маєте право вибрати либо доплатити, либо чекати. Тому що я б собі 35 гривень не віддала б за таку довгу доставку. Можливо, сьогодні мені трошки не пощастило через погодні умови, адже в Києві дощ і дуже великий трафік, тому, можливо, кур'єр довго добирався. Але все ж таки, Glovo, прошу звернути увагу на ваш сервіс, і я обов'язково напишу вам підтримку. А я, в свою очередь, хочу сказати спасибо Рокету, ну і кур'єру Олександру. Звісно ж, лайк і підписка. І не забудьте, будь ласка, написати, що нам перевірити наступного разу. Па-па! Пока.